хороший жарт, що насправді існує ідеальна Україна. Українці вже збудували, тільки в Канаді. Отож. Ні, в мене покликання з цією країною пов'язане 100%. Я відчуваю, що моє покликання пов'язане з Україною, там, де я народився і живу. Угу. Тобто про еміграцію ніколи думок не було? Ні. Я провів півроку в Канаді, і мені дуже ця країна подобається. Я там провів як грузчик і будівельник, але менше з тим, все одно країна класна. А як це ви були грузчиком? Мені треба було закінчити вищу освіту, у мене був приватний універ, а батьків вже не було грошей. Мені треба було поїхати підзаробити. Нічого собі, це як work and travel тільки в Канаді, так? Тільки реальний work and travel. А якщо не секрет, скільки заробляли за місяць тоді? В мене була крута ставка, я заробляв 8 канадських доларів за годину, а якщо працювати на складі на вихідних, то це було вдвічі більше. 8 канадських доларів – це майже 6 американських тоді було. 6 баксів за годину. Я приїхав спокійно, закінчив освіту, у мене трошки ще не залишилося.